Новини на Суспільному Волинь, у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. У селі Зміїнець під Луцьком вантажівка протаранила легковик. Це сталося напередодні близько 19-ї вечора. На фото ви бачите наслідки цієї аварії. Біля легковика сидять дві жінки, поруч машина поліції. Вантажівка врізалась у легковик зі сторони водія. Це відео Руслана Січкарука із соцмережі. На ньому видно, що на місці працювали медики швидкої. Поки інформації про стан учасників ДТП немає, більше подробиць у денних інформаційних випусках. У Луцьку за минулу добу скоїли 18 крадіжок номерних знаків. Як повідомила речниця патрульної поліції Ольга Бузулук, стільки повідомлень їм надійшло за 3 вересня. Бляхи зникали в різних районах міста і у різний час. Більш як половину з них знайшли за гарячими слідами на прилеглих територіях, кажуть полісмени. Щоб не стати жертвою крадіжки, патрульні радять перевірити, чи надійно прикріплений номерний знак до авто, ставити машину в освітлювальному місці, на парковці із відеоспостереженням чи охороною, бути пильними і звертати увагу на підозрілих осіб. У селі Стобихівка Камінь-Каширського району батьки дотримали свого слова, вони не пустили дітей до школи. Про їхні наміри минулого тижня ми розповідали у новинах. Мешканці села розповіли нам, що все через те, що понад 10 років тому там назріло питання будівництва нового закладу. Навесні голова облдержадміністрації Олександр Савченко пообіцяв до 1 вересня зробити фундамент школи. Роботи не розпочали. Учора там мала б бути святкова лінійка. Докладніше дивіться у сюжеті. Вранці батьки зібралися біля школи. Без дітей прийшли вчителі. Директора не було. Мені обідно, бо дитина хоче школу. Вона хоче з вчителькою вчитися, з усіма дітьми. Але в нас така держава, що нам не лишає вибору, щоб ми терпіли. Ну, у нас же ж терпіння теж колись має кінчитися. У селі майже усі родини багатодітні. Замість 80 дітей, на яких розрахована школа, навчаються втричі більше. Школярі ходять у дві зміни. Житель Стобихівки Олександр Сущ каже, 10 років із цією проблемою селяни ходять чиновницькими кабінетами. Люди зібрали на будівництво понад 500 000 гривень. Ми готові допомагати будь-що, що нам скажуть, і вже ми зібрали 600 тисяч на цю школу. Не просто вимагаємо, а також допомагаємо з своєї сторони, що можемо. Обласні та районні чиновники до Стобихівки не приїхали, викликали сюди поліцію. На сьогоднішній день є стаття 293, це групове порушення громадського порядку. Ми зараз будемо давати кваліфіковану оцінку зараз діям наших жителям з села Стобихівка. Якщо в разі в їхніх діях будуть ознаки кримінального порушення, то буде порушене кримінальне провадження. Чиновники з району приїхали через 2 години після початку протесту. Ситуацію прокоментував голова районної ради Віктор Сус. Факт який? Проектна документація на виході, так? Проектна документація готова. Готова. На експертизі. На експертизі. Експертиза завершується, якого допомогли, хочеться. Ну, сказали, що за вересень зроблять. За вересень експертизу зробиться. Порішують, може, до середини. І розпочнуться будівельні роботи. І школа будуватися. Ви не думаєте, що вона буде рік чи два. І що, ми не будемо 2 роки до дітей, 4 роки до дітей не пускати? Батьки школярів кажуть, поки не побачать початку роботи, їхні діти до школи не підуть. Шевченко-знавець, наш земляк Руслан Теліпський, який крокує зі Слов'янська до Канева, дістався Харкова. Чоловік вирушив у дорогу у День Незалежності. Йде до Канева через 7 областей України. Третину шляху подолав майже за тиждень. В Україні, шановні друзі, я вже рушаю від Шевченкового в напрямку Харкова. Сьогодні я доходжу до Малинівки. Це кадри з відео, які Руслан Теліпський, мандрівник та Шевченко-знавець з Волині, зняв та виклав у соцмережі 31 серпня. Нині він у Харкові. За тиждень мандрівки подолав пішки понад 250 кілометрів. Мешти ще не стоптали? Ні, все гаразд. У мене зручне взуття. Я багато мандрую в своєму житті. Відвідав майже 60 країн світу. Власне кажучи, перший раз, коли я ходив пішки з Луцька до Канева, територію 9 областей України, 1000 кілометрів, це було рівно 10 років тому, я підкреслюю, що ми неналежним чином шануємо і цінуємо нашу незалежність.
Щодня мандрівник долає від 20 до 40 кілометрів, в залежності від розташування сіл та містечок, де є пам'ятники Шевченка. Зупиняється, щоб поспілкуватися з місцевими мешканцями. Любові до України, яка йде від щирого серця. Так, це я найголовніше. Не дарма, вже я прийшов до Харкова, щоб познайомитися з такими гарними активістами, котрі теж мають любов до батьківщини і щось теж роблять заради того, щоб для України пришвидшувати мир. В соціальній мережі я побачив допис, перейшов на сторінку, де розповідається про саме оцю пішу ходу, і вирішив, що варто познайомитися з цією людиною. Я чув, що 2008 року була перша піша хода, так? Я чув за це, я пам'ятаю. Ну, я ніколи не гадав, що я побачу цю людину. Головна ціль ходи – вшанувати героїв Майдану та загиблих на Донбасі бійців, підтримати захисників, ветеранів, кремлівських бранців і вкотре нагадати про актуальність Кобзаря, говорить Тиліпський. Це поки уся інформація на цю годину. Наш ефір продовжує шоу «Ранок Нової Волині», а ми зустрінемось о 8:30.